Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хафта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком знаєте, що ви довідаєтеся, коли вивчатимете пророцтво? Я маю на увазі, що ви довідаєтеся, що Бог хоче, що він справді хоче, щоб ви розуміли його пророче слово. він пише його так, щоб надати вам сприяння, допомогу. він навчає нас через натхнення письма, тим, як воно було записане, щоб ми могли зрозуміти його слово. Застосувати його до свого життя, щоб нам насправді виявитися вірними. Що ж, із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, 12 розділ. Ми вивчаємо книгу Даниїла кілька місяців, і ось підійшли до останніх трьох віршів цього пророцтва, І які це вуістину важливі три вірші. отже, книга Данеїла, 12 розділ. І подивіться, будь ласка, одинадцятий вірш. Тут дещо повторюється, бо одинадцятий вірш починає та сама фраза. Вона не нова. Ми стикалися з нею, і вона дуже схожа на фразу з попереднього розділу. Розділ одинадцять, 31 вірш, друга половина. Якщо ви повернетеся до одинадцятого розділу, і подивитеся 31 вірш, то ми читаємо тут другу половину і спинять сталу жертву і поставлять Гедоту спустошення Тільки тижнів тому ми казали, що антихрист зупинить поклоніння яке відбувається в третьому храмі. цей храм буде побудований. Буде даний дозвіл, щоб він функціонував, але даний він буде не Богом, не месією Єшуа, а Антихристом для його мети І він дозволить поклонінню відбуватися там до певного часу. і ми тут бачимо: подивіться ще раз середину 31-го вірша, 11-го розділу Тут сказано, і спинять сталу жертву». І поставлять Гедоту спустошені? Чому я це згадую? Тепер подивіться 12 розділ і 11 вірш. 12 розділ, 11 вірш. Що ми тут читаємо? Ми бачимо тут а від часу, коли буде припинена стала жертва, в такий спосіб підкреслюється те саме. Нам треба поставити запитання чому щоденна жертва припинена? Чому вона припинена? Що ж, повернімося назад, і зв'яжімо все воєдино. Причина, чому Антихрист був прихильний до Ізраїля в тому, щоб спробувати переконати Ізраїль, спонукати, спокусити його прийти до нього. і насправді, Антихрист хотів, щоб весь народ прийшов до нього. Ось чому спочатку він сказав. Можете вклонятися так, як хочете вклонятися. Я ділився в інші пророчі часи вивчення, що спочатку релігія антихриста буде релігією релігійного плюралізму. Тобто він скаже: вклоняйся кому хочеш, як хочеш, де хочеш. Таким чином, як хочеш. Усі релігії добрі вони ведуть до Бога. Ось такого навчатиме імперія неправди на початку. Але цього часу в дуже важливий час пам'ятаєте, робився акцент на моет моєд, Моедім, В, в Часі, часах та півчасі трьох з половиною роках з середині останнього біблійного тижня. а що таке біблійний тиждень? Сім років в останню частину цього тижня, в останні три з половиною роки, щось станеться. І що ж, що ж, тут сказано, а від часу, коли буде припинена стала жертва, з якою метою буде припинена хатамід, стала жертва? ла Латет, шикуц, шомем. щоб була поставлена гедота спустошень. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це таке. Це коли Антихрист припинить усе ідолопоклонство, неправильне поклоніння, яке відбувається в світі, та поклоніння в Єрусалимі в храмі. і ми довідалися. Ми побачили в 11 розділі книги Даниїла. Ми читаємо ці слова в письмі, де сказано, що Антихрист дещо зробить. подивіться, будь ласка, 36-й вірш. Ми тут читаємо. Книга Даниїла, 11.36. і буде робити той цар за своїм уподобанням. Цей цар лжецар лжемесія. Він піднесе і звеличить себе над усім, що названо Богом, або святинею. І що він зробить? він проголосить себе так. Каже Павло і ми. Процитували з другого послання до Солонян 2, 4. Павло розумів, що це справа Антихриста. Він припинить щоденну жертву в храмі, який буде відбудований в Єрусалимі. люди кажуть, повірити не можу в те, що буде храм. так схоче Антихрист. Він влаштовуватиме війни та битви. Багато чого станеться, доки в остаточному підсумку буде побудований храм. Антихрист установить угоду заповіт для того, щоб єврейський народ мав безпеку, мир та можливість уклонятися. але Антихрист використає це. Він припинить щоденну жертву і використає для своєї власної мети, щоб сказати, і це його мета. бо він, сатана в тілі, антихрит, скаже: я Бог, уклоняйтеся мені, не Ізраїлевому Богові, а мені. Отже, що відбувається? Знову подивіться одинадцятий вірш. Дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. «А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гідота спустошень, а коли буде середина того тижня. А що означає тиждень? я ділився з вами, що це сім років. можемо розділити його на два періоди часу. 3,5 та 3,5 роки, 42 та 42 місяці. Або, як ми бачимо в 11 розділі книги «Об'явлення», ми маємо 1260 днів. Запам'ятайте, це дуже важливо. 1260 днів – це обчислення днів 42 місяців або 3,5 роки. Але ми читаємо щось унікальне. Із цього часу гидоти спустошення, що ми тут бачимо? Він каже Я мім. Ось скільки буде днів. «Елев метаєм в ветишім. Ви дивитеся і майже гадаєте, що це помилка. Тут не 1260, а 1290. А так не повинно бути. Виходять додаткові 30 днів. І що нам робити? Нам треба спитати в себе, що значимо щодо 30 днів. Якщо ви поїдете до Ізраїля і спитаєте в будь-якої людини на вулиці, можливо, вона має якісь релігійні знання, але небагато. І ви спитаєте: сліха адоні, тагід, Вакаша, маха шлошім. Пане, перепрошую, але скажіть мені, що це за тридцятиденний період? Та що це за термін тридцять? І вам скажуть, що тридцять пов'язано з жалобою, а жалоба. Пов'язана зі смертю, число 30 пов'язане зі смертю. Ви скажете так, зрозуміло, з погляду культури. Але зараз мене цікавить не вона, мене цікавить письмо. Я радий, що ви це сказали, бо, подивившись, із погляду Біблії, ви виявляєте те саме. В єврейській культурі дуже багато чого походить із письма. дозвольте мені навести деякі приклади. Один з них у книзі числа. Ви знаєте, коли Арон помер, Ізраїлеві сини оплакували його, тобто вони не продовжили шлях. Вони оплакували його тридцять днів. так само, коли померла Міріям, сестра Мойсея та Арона, а вони оплакували її тридцять днів. Отже, число тридцять як у тридцятьох днях пов'язане з жалобою, пов'язане зі смертю. Дозвольте мені навести інший приклад письма. Якщо ви подивитеся, наприклад, Євангелію від Луки, другий розділ, перепрошую, третій розділ і 23-й вірш. то там наведена генеалогія. Розгорнутий родовід Месії. І там сказано, єшуа, розпочинаючи, мав років із 30». цього разу 30-річний вік. Що ж, число 30 пов'язане зі смертю? Що це нам каже? якщо ви застосуєте до письма правильну методологію, там сказано, що Єшуа почав своє служіння в 30. чому яке було його служіння? Він був посланий в цей світ померти. Що ж? Дозвольте мені навести інший приклад числа 30, пов'язаний зі смертю. Ми навели три приклади, а їх багато ще один кажучи про юду, юду іскаріота. Що ми знаємо про нього? Що ж, він хотів грошей, хотів 30 срібняків. Для чого? Лідери сплатили йому за зраду єшуа з якою метою вони шукали шлях, причину, спосіб заарештувати його для того, щоб засудити на смерть. І Юда одержав 30 срібняків. Тож, ось що ми тут виявляємо: буде не 1260, як ми очікували, а додаткові 30 днів. Чому 30 означає жалобу? Ми не кажемо про наше блаженне сподівання, про піднесення церкви. Щодо блаженного сподівання, піднесення церкви письмо каже, що жодна людина не знає ні дня, ні години. Але щодо другого приходу іншої події, він прийде наприкінці семи років. Ніхто не сперечатиметься з цим. Другий прихід буде для встановлення царства. Але тут ми маємо додаткові 30 днів. А чому це? Згадайте, що минулого тижня, закінчуючи, ми трохи порозмовляли про книгу Захарії, 12 розділ. Насправді, це було кілька тижнів тому. Там є пророцтво про повернення Месії. І Що станеться? Там сказано і будуть дивитись на мене, кого прокололи, кому простромили ребра. Мабуть, іде йдеться про розп'яття Месії. і що зроблять ізраїлеві сини? Що ж, ізраїлеві сини і будуть за ним голосити, як голоситься за одинцем і гірко заплачуть за ним як заплачуть за первенцем. Скільки протривається жалоба? Тридцять днів. Так каже нам тут письмо. Наприкінці семи років месія повернеться, і буде час жалоби. Чому? Бо Ізраїль, подивіться на нього, зрозуміє, хто він, що він зробив. Він одержить розуміння про хрест і журитиметься про те, що він відкинув його, про те, що було з ним зроблено. А тому й буде цей період. 30 днів. але подивіться 12-й вірш. У дванадцятому вірші сказано: благословенний або щасливий. Тут слово Ашре. Благословенний або щасливий той це не або або а й те і інше. Коли ти благословенний, ти щасливий. Хто чекає або можна перекласти як хто витримає, чекає зі сподіванням? Ха мехаке благословенний, хто очікує і досягне цих днів. скількох днів. 1335 днів. Чому це важливо? 1335 що ж, ми щось знаємо. Якщо ми підемо від 1290, про що ми кажемо, до 1335, це додаткові 45 днів. Але ось що нам треба зробити. Треба додати попередні 30 днів. І це дуже важливо. Бо коли ви візьмете ці додаткові 30 днів, і є ще 45, 30 та 45 вийде 75. І це дуже важливе число. Нам необхідно звертати увагу на всі ключі. Є додаткові 75 днів. Якщо піти від 1260 до 1335, яка різниця? 75. І це важливе число. Чому так ви розумієте? Біблійно, коли ми дивимося масорецькі тексти, ми цього не бачимо. Текст був змінений. Але коли ми дивимося сувої мертвого моря, які були раніше за масорецькі тексти, і коли ми дивимося септуагінту, яка була перекладена до масорецького тексту, на підставі стародавнього івриту, ми дещо виявляємо. Дивимося книгу буття сувої мертвого моря або септуагінту, і знаходимо підтвердження цього в книзі дій. Коли Стефан цитував письмо в сьомому розділі книги дій, Стефан казав про те, що 75 людей перейшли куди? В вигнання а вигнання має мету. Вигнання необхідне для того, щоб було відкуплення. Бог привів народ у неволю для того, щоб він міг прийняти Євангелію і пережити відкуплення. Якби вони ніколи не пішли в вигнання, вони б ніколи не довідалися про свою потребу відкуплення. Це базова біблійна істина. Таким чином, число 75 дуже важливе. Йдеться про старозаповітний погляд на вигнання, але ми дещо знаємо. Ми знаємо, що Месія прийшов це скасувати а раніше. Я згадав Євангелію від Луки три двадцять де наведена генеалогія Єшуа? і там сказано: Ісус розпочинаючи мав років із 30». і це означає, що Він був посланий у цей світ померти. Але якщо ви проведете вивчення, я закликаю вас це зробити. Подивіться на генеалогію Месії в Євангелії від Луки, і ви там дещо виявите. Багато людей кажуть це інше, оскільки це генеалогія Марії. Ви не можете робити таке твердження. Такого немає в тексті. Джерело такого пояснення, людський розум. а в письмі нічого такого не написано. Мета не така. Є різниця між генеалогією в Євангелії від Матфія та генеалогією в Євангелії від Луки. Бо в них різне послання. Генеалогії містять у собі послання. Це терміни об'явлення. Вони хочуть... Чуть щось нам відкрити. І що ми тут знаходимо? Якщо ви порахуєте всіх людей у цій генеалогії, всі ці покоління, не рахуючи Єшуа та не рахуючи Бога батька, а порахуєте всіх інших, і знаєте, що ви виявите? Згадано 75 людей, 75 у Євангелії від Луки, не рахуючи Єшуа, не рахуючи Бога батька, 75. чому це представляє людей? І що ми знаємо? Що ж месія був народжений у цей світ щоб скасувати вигнання. а Він був народжений у цей світ для відкуплення. Ось чого нас навчають рабини. 75 пішли в вигнання, але Бог дещо зробив. через Месію він скасував це. Месія принесе вічне відкуплення. І ось чому ми бачимо тут 75. А як Месія приніс вічне відкуплення? через жертву, через принесення жертви крові. Також є ще дещо, що ми можемо вивчити з цього з цього числа 75. Ми казали про це в нашому вивченні Євангелії від Івана. 10 десятого розділу. Якщо ви подивитеся це місце, єшуа щось робить. Єшуа цілеспрямовано йде до Єрусалима на хануку. Ось чому ми маємо бути людьми? Які додержуються його керівництва? Ханука мала значення для Месії. Отже, якщо ви його учень, Ханука повинна мати значення для вас. Ханука значима, чому Ви можете згадати, що в результаті через перемогу хануки єврейському народу вже не треба було підкорятися грецькій імперії. але він був вільний уклонятися Богові. І ви знаєте, що буде. Ми виявимо. Пам'ятайте, 75. Ви знаєте про те, що в єврейському в біблійному календарі рівно 75 днів від Йом Кіпура. До чого до Хануки Йом Кіпур – Це день, коли ми щось робимо. Ми згадуємо, що Бог забезпечив через свого помазаного лідера, первосвященника. В нашому вивченні послання до євреїв. Ми довідалися, що Єшуа наш первосвященник. Він помер на Пасху, але Пасха та йом Кіпур дуже взаємозалежні. Вони навчають схожого послання, що є помазанець, той, кого Бог дав, щоб зробити справу відкуплення. І ось що каже письмо. Знову подивіться 12-й вірш. «Благословенний». Або щасливий той, хто чекає, очікує зі сподіванням, і досягне скількох днів 1335. Чому що ж, ось що ми довідалися? Якщо читатимете книгу Захарії, пам'ятаєте, я згадував сьогодні і згадував два тижні тому. Який важливий 12-й розділ книги Захарії? Коли Месія повернеться, 12-й розділ книги Захарії відкривається другим творивом. Його встановлення передбачає встановлення царства Божого. І що має статися? Месія має повернутися. Ізраїль має визнати його і далі. Якщо ви подивитеся Євангелію від Луки, перепрошую, 13-й розділ книги Захарії, то побачите там дуже особливий вірш. Там сказано, що відкриється фонтан. Дивімося, дуже важливо: книга Захарії, розділ 13. книга Захарії, розділ 13. Що ми виявляємо? В тринадцятому розділі ми читаємо того дня, це день суду. Того дня відкриється макор, джерело ймовірно, в вашій біблії сказано фонтан. Як фонтан води, але це слово макор і прикладається воно як джерело. Відкриється джерело для Давидового дому та для єрусалимських мешканців. Якщо ви спитаєте в будь-якого рабина, про що мова, коли сказано для Давидового дому та для єрусалимських мешканців, він скаже: Йдеться про тих, хто вклонятиметься Богові згідно з Месією. Давид, Месія, Єрусалим, місце поклоніння, йдеться про Божий народ заповіту, і тут сказано, відкриється джерело для жертви за гріх і за нечистоту. чи є в єврейському календарі день, коли єврейський народ робить занурення з цієї причини? Й Яка відповідь? Йом Кіпур. Отже, вони скажуть вам, що 12-й розділ пов'язаний з другим приходом Месії. Але буде загальнонаціональний день занурення. Що таке занурення? Занурення це коли ми приймаємо хрещення, згадуючи смерть, поховання та воскресіння месії. Ось що тут станеться. Вони зроблять занурення через їхній гріх та нечистоту. і занурення це буде на знак вірності Єшуа, визнанні його. Та в розумінні його смерті, поховання та воскресіння. тут сказано про йом Кіпур. Далі, Відрахувавши 75 днів, що ми одержимо? Хануку а ханука це що? Термін Ханука означає освячення і ось що станеться згідно з книгою Даниїла. повернімося до 12 розділу цієї книги. Ми тут читаємо. Благословенний той, хто чекає і досягне скількох днів, тисяча трьохсотень тридцяти п'яти. Чому бо буде освячення освячення храму тисячолітнього царства? Це посилання на що на поклоніння. Бо тисяча триста тридцять п'ять це число царства, встановлення царства. Ось чому ті, хто туди потрапив. Щасливі та благословенні ті, хто витримують до того часу, хто матиме віру, яка приведе їх до царства, будуть благословенні та щасливі. бо вони переживатимуть того дня 1335. вони переживуть служіння, освячення коли буде освячення Божого царства? і почнеться нове поклоніння, поклоніння царства. Ось чого навчає нас книга Даниїла. Ще один останній вірш, і ми закінчимо. Подивіться, тринадцятий. Останнє узагальнююче твердження. Ангел каже Даниїлові, а ти йди до кінця. мається на увазі його кінець. Даниїла, ти продовжуй, ти приходиш до кінця і відпочинеш і встанеш на свою долю. Даниїл її досягне, але раніше йому сказано зробити що? Даниїле, ти йдеш до кінця, але спочатку тобі треба відпочити для одержання. Горал у цьому разі йдеться про майбутнє для одержання твоєї спадщини в Божому царстві. А коли це буде? Під кінець тих днів слово, яке з'являється знову, знову і знову в книзі Даниїла, в останніх двох розділах це слово «кец», що означає кінець. Даниїл має відпочити. А що це означає? Чи означає це просто сидіти, розслаблюватися і нічого не робити? Ні, не означає Це слово спокій, біблійно кажучи, пов'язане з місцем розташування. Коли письмо каже відпочивай у господі, це означає перебувай у правильному місці. У правильному місці розташування, роблячи правильні речі, це термін продовження. Даніїле каже він: ти досягнеш кінця, але спершу перебувай у спокої. І ось що це означає: дві речі продовжуй бути вірним. Інші кажуть, що йдеться про те, що він помре, але його спадщина пробуватиме, коли це. Наприкінці днів, і ось заключний висновок із книги Даниїла для нас. Ми маємо бути людьми, які розуміють, що наближається кінець. І ми хочемо бути такими, якими каже нам остання частина книги Даниїла. Ми хочемо бути людьми, які розуміють події, розуміють, що буде. Для того щоб нам поводитися правильно, щоб ми були там, де треба, роблячи те, що треба, і нам необхідно заспокоїтися в Господі, довіряючи йому, будучи вірними йому. Розуміючи, що коли настане кінець, для нас є частина, для нас є нагорода. Тож, ось яке запитання: чи маєте ви віру, чи вірите ви в ці речі, чи вірите, що вони справді стануться? Бо якщо ви в них не вірите, то й не живете згідно з ними. Розумієте, можливо, ви кажете, я просто промовлю молитву. Я скажу, що вірю в Євангелію про всяк випадок. Знаєте, що це не віра про всяк випадок. Ні, нам треба бути палкими, поборниками істини. Що сказав Месія: не будь теплим, будь холодним або гарячим. Ви або проти нього, або за нього. Моя надія, що ви за нього та що ви демонструєте свою присвяту йому. Через те, що ви палко віддані справі Євангелії, ваше спасіння, пробачення гріхів, те, що ви стали новим створінням для того, щоб ви стали корисною та бажаною Богові посудиною. Інструментом і жили життям, царство Щоб ви були там, де вам необхідно бути. Вірно робили те, що маєте робити. Бо ви знаєте, що кінець наближається, і буде день суду. Що каже Месія, він каже, і я закінчу цими словами. Він каже всім людям: ото незабаром приходжу і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Йдеться не про спасіння. Якщо ви прийняли Євангелію, ви спасенні. Питання ось у чому що месія має для вас, коли він повернеться, що ви одержите, що ви своїм життям зробили для нього? Ось про що вам треба дбати. На цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа. Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!